На јутре после свіжого рана, прездень буде слунечно і теплейше зо слабим сіверним вітром. Воздушний притисок буде понад нормалу. Мінімальні температури од 11 по 13, а максимальні од 27 по 29 ступні. На среду слунечно і іще теплейше зо слабим сіверним вітром і притиском коло нормали. На чтварток слунечно і тепло зо температурами понад 30 ступні, а на п'яток і суботу освіження зо здіжджем за порами, а можливі локальні непогоди зо скаменцом.